Знижена вартість і одна платіжка. В Івано-Франківськгазі розповіли про чергові нововведення Нацкомісії з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, зокрема встановлення мінімальної плати за доставку газу. Стосується це окремих категорій споживачів, тих, які тривалий час взагалі не користувалися природним паливом, або ж у кого період споживання не перевищує 9 місяців. Потужність буде перерахована, виходячи з наступних об'ємів споживання. Для споживачів з плитою газовою це 39 метрів кубічних на рік, для споживачів з плитою і водонагрівачем це є 126 кубічних метрів на рік, і для споживачів, які використовують газ комплексно, в тому числі на опалення, це 314 кубічних метрів на рік. Відповідно, знаючи наш тариф, він цього року буде мати дві величини, до червня 1 гривня 20 копійок за кубічний метр, і з липня вже цього року він становитиме 1 гривня 50. Там, де газ споживається лише для приготування їжі, річна сума оплат складає 52 гривні 65 копійок. Це вже з урахуванням того тарифу, який буде діяти з 1 липня. Там, де є плита і газова колонка, річна сума 170 гривень 10 копійок. І там, де є комплексне споживання, річна сума, знову ж таки, 423 гривні 90 копійок. Дві платіжки, які мали негативний резонанс серед споживачів газу, об'єднали. Це ще одна зміна від регулятора. Втім, споживачам все одно доведеться оплачувати окремо за блакитне паливо, окремо за його доставку. В рахунку буде зазначено за природній газ лютого спожитий споживачем, тобто це той газ, який людина спожила в лютому, тому платиться постфактум після отримання цього газу, і за послугу розподілу березня місяця, тому що послуга розподілу мала би бути сплачена споживачами по факту навіть ще до 20 лютого на березень місяць. Так як рахунки формувалися ще до вступу змін у дію, в березневих рахунках ще будуть відображені для тих споживачів, про яких я говорив, старі значення річної замовленої потужності за місяць. Уже у квітні місяці всі споживачі нові, там хто не споживав чи хто споживав газ менше 9 місяців, побачить в своїх рахунках правильні цифри. Не варто хвилюватися і тим, хто уже сплатив рахунки за перший квартал. Для них з наступного місяця оплату за доставку газу перерахують автоматично. Кошти залишаться на їхніх особових рахунках. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.